по Ексімбанку і по Ощадбанку. Ви визначили про те, що треба визначити стратегії діяльності цих банків. Думаю, що Ексімбанк повинен займатися тим, що у нього написано в назві. Тобто це означає, що Ексімбанк повинен стимулювати експорт української продукції за кордон. Це його основна функція. Він повинен видавати кредити для українських компаній, які завойовують інші ринки. І це моя чітка вказівка вам, як міністерству, яке визначає політику діяльності ключового державного банку. Для саме зараз основне для країни – це підтримати експортний потенціал держави. І перейти від сировинного експорту до експорту з доданою вартістю. Перейти до експорту, який є конкурентний. Ну не просто так ми з канадцями підписуємо угоду про зону вільної торгівлі. Ринок-то вони відкрили, тільки на той ринок же ж треба заїхати з чимось. А для того, щоб туди заїхати, треба ж дати кредити для промислового сектору, щоб стандарти і якість української промислової продукції відповідала тим, які можна не тільки у Канаді продавати, які треба продавати в країнах-членах Європейського Союзу. Угода ж з 1 числа набуде чинності. І я вимагаю від Ексімбанку і Ощадбанку послідовної політики у фінансуванні пріоритетних галузей розвитку української економіки. Ексімбанк – це, ще раз підкреслюю, експорт, Ощадний банк – це розвиток внутрішнього ринку.